У всеукраїнському турнірі «Ніка Саме Кап», який організовують у Бердянську п'ятий рік поспіль, змагались діти віком від 3 до 16 років. У нас в этом году проходит два дня соревнования. В первый день у нас соревновались танцоры современного направления. Вот. Во второй день у нас традиционное соревнование по спортивным бальным танцам. Другий рік поспіль турнір проходить під егідою Всесвітньої унії культури та мистецтв. Але це не тільки нагороди, а й можливість переможцям брати участь в інших міжнародних рейтингових турнірах, як у нашій країні, так і за її межами. Я думаю, це дуже важливе событие для кожного дитини. Маса положительних емоцій, подарків, кубків і, звісно ж, ітог танцювального сезону 2019. На турнірі такого рівня були і ті, хто вийшов поборотися за головний приз вперше. Ксенія Прокопенко і Максим Покуліти із Дніпра займаються більше 4 років, але цей виступ став дебютним у їхній спортивній кар'єрі. Сьогодні у нас був дебют. Це був перший раз, коли ми в пару стали. Нам все понравилось. Волнение было, но в конце концов мы выдержали и станцевали. У сольних виступах у віковій групі 11 років важко було не помітити Діану Дахновську. Що не можна сказати про дівчинку? Каже, вона нікого не бачила і не чула, крім мелодії. Если прислушаться к ритму, не смотреть ни на кого, а слушать ритм, музыку, то тогда будет первое место. Я думаю, сейчас все получилось, но работать надо. Але досвідчений тренер завжди помітить помилки, які вже після змагань він буде ретельно аналізувати, готуючи своїх учнів до інших турнірів. Работать есть над всем и всегда, даже если в категории рейтинг, open, всегда есть ошибки, всегда есть чему стремиться и повышать свою классификацию. Это мы делаем в залах после соревнований. Мы видим, что происходит с детьми на паркете и пытаемся в максимум собрать все видеоролики о детях, которые, то есть я как тренер не могу уследить за каждым ребенком, прям каждый шаг, каждое действие. И мы собираем видео, мне приносят родители, и я, пересмотрев видео, потім в дальнейшем знаю, над чим працювати з ребенком. Після того, як підраховані всі бали, гран-прі «Ніка Саме Кап 2019» покинув Бердянськ. У сольному виступу найкращою була Таїсія Русанова, у парному – Єгор Гончаров та Анастасія Проскуріна. Всі вони – представники школи бальних танців «Грація» з Дніпра. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.